Всім доброго дня. Сьогодні я розповім про основні положення закону про ринок землі. В ніч з 30 на 31 березня 2020 року Верховна Рада України прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Цей закон більш відомий як закон про ринок землі. Він покликаний нарешті навести лад у сфері земельних правовідносин. Головною особливістю цього закону є те, що він скасовує мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення, який нині діє в Україні. Відповідно до положень цього закону, ринок землі в Україні відкривається з 1 липня 2021 року. З цієї дати громадяни України зможуть вільно купувати та продавати земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Проте не все так просто. Даним законом встановлено певні обмеження, спрямовані на захист родючих українських земель та прав землевласників і землекористувачів. Так, покупцями землі не можуть бути громадяни, які мають бізнес, зареєстрований за кордоном. Встановлено і граничні обсяги на придбання землі. Зокрема, у перший рік землю зможуть купувати тільки фізичні особи у розмірі не більше 100 гектарів. З 2024 року придбання земельних ділянок буде дозволено і юридичним особам, але в розмірі не більше 10 тисяч гектарів. При цьому землі сільськогосподарського призначення не зможуть придбати юридичні особи, кінцевими власниками яких є іноземні громадяни, особи з російським громадянством, особи причетні до терористичних організацій та до яких застосовано санкції. З метою недопущення знецінення земель законом передбачено, що вартість земельної ділянки не може бути нижчою за її нормативно-грошову оцінку. Розрахунок за придбання земельної ділянки проводиться виключно в безготівковій формі. Також цей закон гарантує переважне право на придбання землі сільськогосподарського призначення для тих, хто її обробляв до моменту продажу. Всім дякую за увагу. Якщо у вас виникають додаткові запитання, звертайтеся до місцевих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги та до бюро правової допомоги. Або за телефоном безкоштовної гарячої лінії 0800 213 103. До нових зустрічей!